Олена Шагай, мати двох школярок, керівник Миколаївської філії болгарської кіношколи. Ось так, але Оленочка сьогодні завітала не сама, вона завітала з чарівними школярками, з чарівною Марією. Марія, у якому класі навчається? Закінчила другий. Закінчила другий, вже можемо вважати тебе третьокласницею. Та з чарівною першокласницею Дар'єю. Дашунечка, привіт. Привіт. Давайте все-таки проснемся, потому что нам надо бодренько. Мы уже понимаем, что завтрашнего... Всем бодрое утро. Да, ось так. Усім бадьоро. Всем почти школьное утро. Да, надо понимать, что сегодня у нас последнее летнее утро, но это не повод грустить. Я думаю, что это как раз, наверное, повод набрать вдох и встретить весело, красиво и бодро осень. Девчатка, а вы уже готовы до школы? Да. Да? Вже все зібрали, все підготували? Ще трішки. Ще трішки щось залишилось, але це залишиться між нами, так? Я думаю, що в даному випадку якраз дітям треба настроїтися позитивно на це, а готуватися більше приходиться родителям. Оленочка, ось щодо підготовки. Знаємо, що вже як досвідчена мама, яка вже одну доню до першого класу відвела, я думаю, що вдруге Дариночку, коли вела до ведеш до першого класу, мабуть, стало легше. Чи ті ж самі переживання, ті самі хвилювання? Ну, конечно, волнения все те же, может, даже просто не другие немного. Но я хочу сказать, что не судите меня строго, потому что ваши эксперты будут практично и грамотно все объяснять. А я буду рассказывать так, как мама это видит, понимает, и, может, мои личные впечатления будут немножко отличаться. Ну, увидим. А ось щодо підготовки емоційної до школи, як готувала Дар'ю до того, що вона має піти до школи, чи Дар'я вже сама хоче і каже, я вже школярка, я вже першокласниця? Ну, звісно. Як, Даша, ти сказала, що у тебе по садику? Дембель. Дембель по садику. Тобто морально у нас ребенок созрел к школе. Ну, мне кажется, что все равно такой этап наступает, когда ребенок из садика уже готов переступить вот эту важную черту и почувствовать себя уже взрослым маленьким человечком. Так, готовы до школы? Готовы. Готовы. Я бачу, що ви сьогодні вже такі ошатно вдягнені, вже наче на 1 вересня підготувалися. Я бачу, що на 1 вересня так і будете гарненькі у формі, так? Так. Да. А ось чого очікуєш від школи? Чому хочеш до школи піти? Що там такого цікавого? У моїй школі найкращі друзі. Ага. Знания как знания, друзья. И я считаю, что это важно. На этом этапе они должны чувствовать вот поддержку со стороны, а знания, ну, они, наверное, сами по себе придут, я так думаю. Дашуня, а я бачу, ты уже со своим кращим другом пришла. Ты до школы разом с ним пойдешь? Да. А кто ж ты? Познаем нас с ним. Его зовут Рыжик. Рыжик. Мамочка, а ось тепер питання. Рыжик, я так розумію, піде з Дашою до першого класу. Чому? Ну, давайте скажу, сразу извинюсь, если меня будут как-то критиковать педагоги, и, может, не поймут или не все поддержат психологи, но как мама я считаю, что в первом классе ребенок может взять, это мое личное мнение, пусть он не играет, конечно, на уроках, но он уходит из дома в новый коллектив, к новой, да, не воспитателю, а к учителю. И какая-то частичка из дома, тем более у каждого ребенка есть, ну, у нас, допустим, Рыжик, это член семьи. И у каждого ребенка есть такая игрушечка, которая хоть чуть-чуть как-то поддержит. Но я считаю, что если у Даши будет в рюкзаке Рыжик, это будет, ну, весомой поддержкой, да? Я знаю, що у Рижика є власна історія. Він з вами подорожує і вже дійсно побував у таких місцях, у яких багато дорослих людей не бувало. Да, це правда. Він у нас дуже давно путешествує. Він проходив уже не один раз таможні з Дашою вместе, коли вот глазки у него так блестят, особенно ночью где-то, когда проходишь таможню, так сразу Даша на глазки блестят и у Рыжика. Так что дівчата, раніше я його в школу носила. Ага, то він передався Даші від Маші, так? Так, це у нас пожизнений первокласник. Машуня, а ось тобі допомагав Рижик у першому класі відчути, що ти не сама, з тобою друг? Так, допомагала.
допомагав. Я думаю, що сьогодні не тільки Рижик піде з вами до першого класу, сьогодні будемо збирати для вас сюрприз. Звичайно, не рожевого кольору, стандартний рюкзачок, але у ньому ми поскладали абсолютно усі речі, які ми з командою думали знадобляться дівчатам у першому класі. Коли збирали з нашими журналістами, з режисерами цей рюкзачок, то режисер сказала: «Боже, таке відчуття, наче ми дітей, мабуть, відправляємо на декілька днів у ліс, у гори, і їм там необхідно буде виживати». Але побачимо, чи дійсно ці речі нам допомогли, чи дійсно вони необхідні. І сьогодні ось я відкриваю. Ані, закрила. Так, будеш мені допомагати? Да, ми зараз в місті посмотрим, що ж нам треба, а що ж ні. Ну, я, як людина, яка постійно любить попоїсти, я підготувала усьо. Ось так. Дістаємо. То починаємо з головного, да? Так. Ось, ось так. От я, як мама, вважаю, що вода і ланчбокс обов'язково повинні бути у дитини. Тому що... Мені теж вона вважається. Да. Ага. Дівчатка, а ось... Вони у нас і в школі повинні бути. І в школі повинні бути ланчбокси? Ось так, ви чули? З Міністерства освіти. У школі мають бути ланчбокси. Марія вам радить. А ось давайте подивимось, що можна сюди покласти, що б порадила нам мама і що б хотіли дівчата. Ми починаємо з того, що ми вже як-то збирали всі дружно з Віктором ланчбокс. Ну, я хочу сказати, що ми повинні розуміти, наскільки йде дитина в школу, правильно? І дуже багато школи, перші, четверті класи діток підкармлюють, як я говорю, да? Ну, буває таке, що ну, напав цей апетит, тут потратили багато енергії. Сюди желательно положити щось... Полезне, ефективне. И вкусное. Вот ключевое слово «и вкусное», да? То есть обязательно. Вот ешь, как у нас быстренький перекус, яблоко, да? Мы берем яблоко, пусть оно будет небольшое. Это обязательно небольшое. Есть даже такое школьное яблочко, да? Оно маленькое, его можно съесть, не надо потом куда-то думать, куда его обветренным еще спрятать и так дальше. И орешки. Вот я люблю давать на перекус орешки. Это, во-первых, энергия. Для ума подпиточка. Но если ребенок уже идет надолго, то надо маме уже подумать, чтобы такое положить туда, чтобы оно было и свеженькое, и вкусненькое, и полезное. Підказують мені зараз режисери, що вже маємо зв'язок із нашими колегами із Херсону, які також, я думаю, захочуть прокоментувати наші ланчбокси, чи дійсно необхідно брати їх з собою до рюкзачка. Тож, колеги, чи є ви на зв'язку, чи можемо спілкуватись? Є на зв'язку. Доброго ранку, Миколаєве. Ми вас вітаємо, бачимо ваших привітних, усміхнених гостей, а це означає, що з 1 вересня таки відбудеться із запалом. Вітайте наших гостей. Сьогодні до нас завітала Людмила Богатирьова, учителька початкових класів, та дві дівчинки, які завтра відправляться до школи вперше, це Анна та Ксенія. Трошечки вас підслухали вже, про що говорили. У нас теж є з собою рюкзачки, дівчата принесли. Ну, я думаю, Людмила Васильівна розкаже не лише про ті ланчбокси, які там мають бути, а про те, що обов'язково знадобиться для навчання. Так, що треба взяти з собою на навчання 3 вересня? 3 вересня, так? Ну, ми взяли рюкзачки, це у нас рюкзачок Анічки. Давайте ми поглянемо, що в ньому є. Відкриємо рюкзачок. Дізнаємося, чи відрізняється вміст херсонських рюкзачків від миколаївських. Від миколаївських, так? Ну, ми бачимо у Анічки іграшка, да, це її улюблена іграшка, та? Іграшка, так, Анічка? Анічка, навіщо ми її взяли до школи? Щоб на перемені гуляти. Відпочивати, да, під час відпочинку, у нас дуже багато відпочинку, особливо під час адаптаційного періоду, тому дітки беруть свої іграшки, да. Ми бачимо пенал Анічкин, так? В ньому що лежить? Відкриємо його, Анічка? Ну, відкривай, давай подивимося, що так. Ну, мабуть, все необхідне шкільне канцелярське приладдя. Да, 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 да. Так. Так, Анічка. Ой, ми бачимо. Будь ласка, Анічка, давай його сюди покладемо. Ми бачимо тут і ножниці, і ручки, і олівці. Крім того, у нас є кольорова бумага, крім того, у нас є картон кольоровий, крім того, у нас великий набір фарб. Ми бачимо
книжечка, да, для самостійного читання «Снігова королева». Це говорить про те, що Анечка дуже добре вже читає. Кольорові олівці. Чому ж так багато у нас цього матеріалу? Та тому що зараз ми найбільше приділяємо уваги творчості. Діти добувають знання самі за допомогою творчості. Вирізають, ліплять, клеять, отримують свої презентації роблять, і потім вони розуміють, звідки що взялося. Тобто вони зможуть не просто отримувати теоретичні знання, а вміти ними користуватися в повсякденному житті. Ми подивилися, що дійсно чимало канцелярських знарядь у ваших портфеликах, таке є і у нас. Ось, Маш, давай подивимось, що у нас є. У нас є папочка з зошитами, є. У нас є, це окуляри для плавання. Потрібні чи не потрібні? Не потрібні. Ні, ну давайте начнем. Якщо в школі плавання вчитися, то потрібні. Ага, зрозуміли, друзі? Олівці потрібні? Олівці потрібні. Що ще? Машинка. Це маленька ігрушка для пацанів. Це для пацанів? Ну, якщо у вас хлопчик, машинку можете взяти. Якщо ні, то обирайте лисенятку. Такий сюрприз, звісно, інтересний, да? Проверить рюкзак, правильно сложено или нет, да ще мальчику или дівчинки. Тобто тут дуже акуратно треба провірочку справити. Ось так, ми понаскладали, а ось що зараз нам Олена порадить, що ми забули, що ми не поклали? Ну, я просто, как мой совет, как мамы, то есть, учитывая то, что дети у нас очень активные, только пришли, все соскучились, просто я думаю, что каждая мама может положить пластырь на всякий случай, пусть он, конечно, не пригодится, но он пусть все-таки будет, и антисептик. То есть деткам уже в первом, третьем, ну, я думаю, старшие вообще понимают сами, объяснить, в каких случаях его использовать, и это очень хорошо, когда это есть в рюкзачке. Но опять же, как всегда, мы говорим девочкам, и мы говорим мальчикам, пусть это будет все сложено очень хорошо и удобно. То есть папка для тетради есть, это хорошо. Вот сейчас очень много папок для творчества. Можно вот такого плана взять, да? Где ее можно все... Вы здесь своими сюрпризами пришли, да? Да, ну я просто, я же понимала, что у нас будет проверка. Но есть еще папка специально, вот как она называется, да? Папка для праці. То есть здесь, а, ну уже Маша расскажет. Где здесь будь... тут все для очень аккуратно творчества. Сложено. Тут акварельные краски и акварельные карандаши. Ну это мы на всякий случай положили. Ага, зрозуміло. Плюс еще мне очень нравится то, что сейчас удобно деткам сумки для спортивной формы. То есть мы сложили, как в некоторых школах даже разрешают оставлять форму. То есть раз в неделю вы ее забрали, постирали, опять пришли, сложили. Это то, что удобно. Как бы каждый день носить, это очень, ну, все-таки непрактично. Конечно, в первом классе всегда мама и папа рюкзачки несут. Это правда тяжело. Вода, продукты, да еще и книги надо носить с тетрадками. Так, дійсно, чимало. Ось, Маша, тобі мама допомагала носити рюкзачок у першому класі? Допомагала. А вже потім, як ти виросла, ти сама його носиш. А ось поділись, тяжкий все ж таки? Ну, ні, вона трішки носила, а я захотіла допомогти. Ага, тобто мама носить, Маша допомагає. Да, Маша з радості несе, то мама несе, господи, та що ж ми туди нагрузили? Ну, якщо навіть мамі тяжко носити, я пропоную зараз запитати у наших колег з Херсона, у їхнього експерта, що ж робити, як, можливо, полегшити можна рюкзачок для того, щоб на ці маленькі спинки не класти таку ношу. Ну, дивіться, зараз ми маємо, і так повинно бути, в школі власні бокси кожній дитині. І тому ми нічого не носимо взагалі. Все лежить в боксі. Батьки раз в тиждень приходять до школи і забирають ту ж саму фізкультурну форму, форму для хореографії, да, для того, щоб привести її до ладу. А в першому класі, оскільки ми знаємо, що немає ніяких домашніх завдань, навіщо ж ті підручники взагалі носити додому? Да? Можна один раз взяти, батькам показати, що то за підручники, да? Батьки роздивилися, а все останнє ми робимо в школі. Тим паче, що у нас є і група подовженого дня, дітки до вечора в школі відпочивають і сплять там. Тобто всі свої справи, що стосуються школи, вони роблять у школі. Залишаються в школі. Да, да. Щодо підручників, до речі, чи забезпечені першочки підручники? Ну, скажімо так, ще вони друкуються.
Але Міністерство освіти нас запевнило в тому, що в жовтні вони вже будуть. А в березні вони нам і не потрібні, тому що у нас йде адаптаційний період. Ми взагалі не займаємося шкільними предметами, а займаємося шкільним життям. Да? Починаємо, у нас є спеціальні предметні тижні. Да? Я школяр, там, я вивчаю шкільне подвір'я, я вивчаю школу і так далі. Тобто ми знайомимося з територією школи, вчимо правила, складаємо не то, що вчимо, а ми їх самі складаємо. І притримуємося тих правил, як дитина повинна себе поводити в школі, і що означає звання «я школяр». А, до речі, тема заняття першого уроку вже визначена? Дивіться, зараз Міністерство освіти в цьому питанні дає автономію школам. Так само і адміністрація дає автономію вчителям. Кожен вчитель визначає, яка тема буде першого уроку. Да. Якщо ми формуємо свій перший клас, то, я думаю, найкраща для нас тема буде – це день народження нашого класу. Тому вибираємо таку тему. Але 1 вересня за парти сідають не лише діти, але вся родина. Ну, так вже йдеться, тим паче, якщо дитина відправляється до школи вперше. Якісь поради, настановчі такі слова для всіх батьків і для мами, яка зараз на зв'язку із нами в Миколаєві. Значить, що б мені хотілося порадити нашим батькам? Ну, по-перше, не ховайте своєї любові до дитини. Показуйте, що ви її дуже любите. Сприймайте свою дитину такою, якою вона є, з її недоліками і навпаки, з її найкращими рисами. Повірте в її неповторність і унікальність, тому що ваша дитина одна єдина така в усьому світі. І не поспішайте вдаватись до покарань. Потрібно вміти вмовляти дитину до правильних кроків. Це і буде найкращою інструкцією для ваших дітей. Я думаю, що ці поради обов'язково стануть в нагоді для гостей, які зараз там усміхаються у Миколаївській ранковій студії. Оленечко, ми також будемо завершувати нашу розмову. І ось наостанок ми прослухали поради від вчителя. А зараз хочеться почути поради від мами для таких же самих мам-школярок, мам-першокласників та першокласниць. Що б ти могла порадити? Ну, наверное, терпение, терпение и терпение, потому что понятно, что сколько бы деток ни шло, мама все время идет в первый класс, так что если не помогает медитация, какие-то техники, ну давайте уже тогда на валерьяночке, но мы должны понимать, что для детей это все новое, непонятное, и мы, вот, я не знаю, на 10 минут входим в это состояние, понимаем ребенка, и вот уже спокойно с ним идем дальше. Дякуємо вам. Дівчата, бажаю гарного та успішного навчального року, побільше найкращих оцінок, але я знаю, що ви у нас розумнички і все у вас буде добре у цьому навчальному році.